історію виникнення Apple, Google чи Facebook? А чи знаєте ви історію власної країни? Відеоконкурс на тему становлення української нації. Хочеш знати більше? Дивися далі. Унікальний історичний музей. Та розкаже нам про нього засновник музею Валерій Галан. Яка головна мета музею? Головна мета – це об'єднати українців навколо своєї історії. А коли вони об'єднаються, узнають, то звідси буде вже випливати інше. Буде випливати це зняти вуаль неудахи або другорядності, яку на нас штучно оділи, щоб ми почали поважати себе як українця, свою державу, свою територію, на якій живемо. Це є основною метою. Знаєте, 600 років нашу історію знищували, перекручували, хтось присвоював. І зараз сталося так, що багато битв в цій війні українці програли. Але я знаю, що війну ми не програли. Якщо ми будемо відроджувати історичні події, показувати про історичних постатей, і різних, і негативних, і позитивних, для того, щоб ми могли розвиватися і йти до свого майбутнього щасливого. Тому ця основна така мета у нас – це об'єднання і виховання нації навколо своєї історії. Скажіть, будь ласка, от в цьому музеї є щось таке, чого не писали в підручниках історії? Цей музей ми 5 років робимо. Перших 3 роки працювало 37 вчених, 51 наукова організація і 63 музеї. Ну, це на цей час, розпочинало трошки менше. І от це все, що ми тут бачимо, зібрала величезна команда. І третини немає в підручниках того, що в нас тут є. По-перше, не все в підручниках писало правдиво. Тому що інші режими були на нашій території, інші погляди і іншу політику якби нав'язували нам. Кожна політична сила під себе робила якусь так. Історичну... Це перше. Друге, що багато інформації не було відомо. Зараз вже той час, де наші вчені спілкуються із багатьма історичними організаціями, вченими інших країн, мають доступ до багатьох архівів, до документів. Тому це іще другий такий посил, що ми маємо можливість, раніше цього не було. А третє, що багато такого, що і не викладається в історії. Наприклад, про великих українців, яких навіть отут, де ми стоїмо. Їх у нас більше, ніж тисяча таких українців, які зробили у свій час то, що ми зараз пишаємося. Тому я думаю, що в підручниках то, що є, треба дещо залишити, тому що є похожа інформація, багато що є, що ми дали нового, а дуже багато того, що там не було. А держава якось впливала, там допомагала там фінансово чи інформаційно? Розумієте, якщо б ми чекали, що держава поможе в цьому, то ми мали б перший раз отримати державу, яка би хотіла розвивати нашу націю. Державу. А держава – це ми. Тому дехто не має часу, дехто не має фінансів, дехто не має бажання. І ми б ніколи цього не могли досягти, навіть то, що ми зараз робимо, якщо б ми чекали, що хтось нам поможе. Тому наша команда самі це фінансуємо. Ясно, що нам допомагають і державні структури, наукові організації, наприклад, той же Інститут пам'яті, це державні національні музеї. Вони допомагають. Допомагають як структури, і як деякі вчені. Ідея музею винайшла як бізнес-проект? Чи це спочатку була ідея, яка перейшла вже в бізнес-проект? Ну, давайте так, що перше я вам об'ясню, що бізнес-проект у нас стоїть на 4-му місці. Перше, це є соціальна складова нашого проекту. Це якраз показати величних наших пращурів, наших земляків, українців, щоб виховати якраз націю і щоб ми по-іншому почали відноситися до себе. Якщо тільки я буду себе поважати, в мене тут було написано, я поважна людина, то до мене інші будуть вже по-іншому не зможуть звертатися, а як до поважної людини.
І я це буду заслуговувати, бо я себе поважаю. Оце наша соціальна, в цьому соціальність цього проєкту. В другому це політичний. Дивіться, дуже багато наших сусідів роблять музеї, де показують нашу історію, але вони показують як свою, перекручують. І якщо ми не будемо робити щось подібного, то ми втратимо. Ми втратимо, тому що там щось робиться, люди це пам'ятають, з цим знайомляться, а в нас немає нічого. Це політичний аспект. Другий – це є повага. Дивіться, якщо ви приходите у нас в музей, ви побачите, і що ми можемо поважати, що ми маємо таких пращурів, яких можна поважати, що вони брали участь в розбудові європейської цивілізації, світової цивілізації. Вони захищали Європу, вони багато етнічних українців стали великими людьми в інших державах, в інших там територіях. І це є якби гордість наша. І ми мусимо, коли ми вам показуємо, показувати, що ми така нація, які мають такі великі здобутки. Це перше. Друге, що люди, які сюди приходять, вони мають змогу поважати тих людей, які це признають. І ті, які це відтворюють. І третє, ви можете поважати тих людей, хто своїми мізками, своїми руками, своєю творчістю міг створити такий музей. Це є от третє. А четверте, це ясно, що вже є економічний, тому що ми вклали великі кошти, платимо велику оренду, великий колектив працює, то ясно, що будемо. Але ми будемо виходити із соціальної складової нашого суспільства. Що якщо, наприклад, людина ходить там в Макдональдс, поїсти або зайшла в кафе, так ми якраз таку, це найвища ціна в наш музей буде, як людина може поїсти в якомусь кафе. Але у нас є багато соціальних там знижок, є і безкоштовні. У нас, наприклад, пенсіонери і інваліди першої-другої групи, перший і останній понеділок з 9 до 13 безкоштовно ходять. У нас діти безкоштовно до 6 років, у нас безкоштовно священники. І багато є знижок на групові, багато знижок, як ви приходите з 9 ранку до 10. Я думаю, що це буде не дорожче, чим ви зайдете в декілька музеїв, які зараз державні. Державний музей має 30-50 гривень вхід, але він має не більше, ну, мало є музеїв, які мають більше, ніж 200-300 метрів квадратних. А у нас тут майже 2000 метрів квадратних і 3 музеї в одному. Тому я думаю, що ми адекватно до цього підійшли, і я думаю, що це буде доступно багатьом людям. У вас тут така атмосфера дуже, ну, незвична, як для музею. У вас і фігури стоять, і звуки постійно якісь. Такі інсталяції. От які технології взагалі у вас використовуються в цьому музеї? Ну, дивіться, по-перше, такого музею, як ми, ідеологічно ще у нас в Україні немає. Тут ідеологія – це показати ідентифікацію нашої нації, звідки ми взялись, хто ми такі, як розвивались, як навколо нас сусіди там розвивалися, як ми мали з ними відносини. Друга – це свобода і боротьба за незалежність. Ми показуємо на всіх етапах, як це проходило. Третє – це є українці і пращури українців, як розбудовники європейської та світової цивілізації. Потім йде мужність, шляхетність, меценатство. Ми показуємо, скільки у нас там і художників, і музикантів, там, і спортсменів, і так далі. І коли ми це все побачимо, а воно проходить через ці всі 25 експозицій, приходять у ці 4 таких червоних лінії. То тоді у нас просходить самооцінка. Ми маємо переоцінити себе, свою націю, свою діяльність, своє майбутнє. І коли ми це переоцінимо, то далі у нас є патріотизм. Ми стаємо тоді патріотами свого народу, своєї країни, своїх територій. І для нас саме головне, українці, яких ми тут показуємо, це не по крові, а по духу. Це всі національності, які тут проживали, проживають і будуть проживати, які признають і відстоюють незалежність. В чому? В історії, в культурі, в традиціях, в територіально і в мові. І оце є для нас українці. Вони можуть не розмовляти на українській мові, але вони знають, що це титульна державна мова. Вони можуть по-іншому трошки трактувати деякі етапи історії, але вони є українцями. Тому у нас у музеї тут різні національності. От, наприклад, ззаді мене стоїть Амосов. Він етнічний росіянин, але він великий українець. Він тут прожив, творив, і ми його рахуємо, і всі його рахують великим українцем. Наприклад, у нас є Ахмед Хан, важливий герой Радянського Союзу, татарин. Він наш українець. Тому ми не переносимо, що українці тільки по крові. І для мене, як особисто, є такий лозунг, що люди для мене діляться на людей і на нелюдів. А
Ми не можемо їх ділити ні по шкірі, ні по крові там національності, а по їх то, що вони творять, то, що вони роблять. Знаєте, є такі люди, які ходять в вишиванки, співають гімн і знищують нашу державу. Тому це от ідеологія такої, такого немає. Але щоб цю ідеологію могли багато людей побачити, щоб їм було це цікаво, ми мусили звернутися до сучасних технологій. Наприклад, зараз ви не знайдете людей, довірно, там від 6-7 років, які не знають, що таке смартфон, і вони ходять з ним кругом. В тролейбусах, в метро, спати лягають і дивляться. Тому ми зробили так, що люди і тут з цим смартфоном будуть користуватися, і через нього будуть багато що бачити. Там є програми, є у нас спеціальні, ми видаємо навіть свої смартфони. Є свій додаток, да? Так, і додаток є. І виходить, що якщо людина сюди заходить, вона може чути на своїй мові, на 8 мовах може чути. Вона може бачити навіть деякі відеоконтент через свій смартфон. Вони можуть нажати на фігуру, і фігура йому буде в мікрофон, в навушник говорити ті фрази на його мові, на 8 мовах, щоб підтримати контент того сюжету, тої мізосцени. Це є перше. Далі, ми об'єднали 3 музеї в одному. Один музей – це фігури. Ну, є, наприклад, дуже відомий музей Мадам Тюсо. Вони вже десь 100 років існують, і туди дуже багато ходять людей. Він цікавий. Але ми пішли трошки далі. Ми робимо фігури з інших матеріалів. Вони схожі на свого прототипа точно. Далі, історично. Вони схожі не тільки зовнішні, там ріст, очі, а й одежа, зброя, прикраси. Тому що вчені пишуть отакі талмуди на кожну фігуру. І вони підписуються під цим. І тому ми мусили виконувати. Да, це було дуже тяжко знайти таких майстрів, ми дійшли до цього, знайти таких дизайнерів, але ми до цього дійшли. Це ми зробили краще. А ще Мадам Тюсо фігури стоять, і на них не написано, хто вони такі. У нас же стоять фігури в мезосценах. Вони об'єднані або історичним контентом, або об'єднані інтелектуальним, духовним контентом. І ще ці фігури стоять між сцені в якихось, може, рухах, що вони якраз підчеркують якусь дію. А і ще ззаді фігур, от як бачите, отут у нас написано, хто вони такі, що вони зробили. А в інших це є паспорта, і де їхня фігурка є, і біля фігури написано на англійській і на українській мові. Але там стоїть ще QR-код, ви можете зайти своїм телефоном і прочитати на своїй мові про ту фігуру дуже багато. Там ще такий додаток. Це у нас тільки один музей. Інший музей – це великі діорами. Діорами виготовлені в 3D, де показують ту ситуацію в той час, в тому місці. І на неї, на більшість із них, проєктується ще проєкція, де видно ще, де хмари рухаються, там взриви, дим може йти, там птахи літають, сонце там світить, це додатково. І в більшість із них ще є звуки, які вас занурюють повністю в ту атмосферу. Для мене, наприклад, дуже такі потужні експозиції, наприклад, у нас вчора ми відмічали Хрещення Русі. От ми можемо подивитися якраз Хрещення Русі, тому що це оживлена картина Васнєцова. От чуєте, як митрополит Михаїл, візантійський митрополит, молиться, він охрещує людей в воді. Це зараз ми бачимо на березі річки Почайна, це на Подолі, помост, бачите, ззаді фортеця, тут люди в воді освячуються, чуєте звуки, чуєте, як ота дитина плаче. Бачите, там старий вже мешканець Києва не хоче, так його силою освячують. І тут чути, як хлюпаються люди, як молитва, як дитина плаче. І тут якраз запахи скошеної трави. Тому що на Почайні тоді готували річку, траву скосили, вона чуть підсохла і був запах. Тут буде запах трави. І там ще буде у нас птахи літати, хмари, там сонце появлятися, оце там. Якщо ви заходите, де є Прокульчицького, який засновник кави, там буде кава, запах кави будете чути. Якщо це там війна, там буде запах пороху, диму і звуки війни. Тому повністю ми туди погружаємося. Це є другий музей. Це музей діарам. Далі у нас ще є музей інформаційний. У нас є такі, бачите, це як цукерка, і тут є школяр з книжкою. І це якраз
тексти для школярів. Це на їхньому рівні розвитку, і вони ще є, щоб вони могли це читати і могли розуміти. Тому що серйозні тексти з якимись такими оборотами їм буде незрозуміло. Тому у нас по всіх експозиціях є такі таблички. Це для дітей і для школярів. Так, здало все продумано. Від самих маленьких до вже самих старших. Ну і ще можу вам показати то, що нема ні в одному музеї світі, я не бачу. Бачите, є паспорт, опис сюжету на англійській, на українській, але оцього от, такого немає. Ми пишемо науковий супровід, бо тут є фамілії чотирьох вчених, за якими стоїть ціла група вчених. Угу. А якраз вони очолювали ті групи, які розробляли цей контент, які відповідають за правдивість. Тому що в інших країнах не перекручували і не крали, не знищували їхню історію, то їм не треба захищати. А ми мусимо показати, що це не видумки. Ну так, що кожен може підійти і сказати, та ні, такого не було, то у вас є прямий доказ. І якщо хтось каже, що не так виглядів, на це я кажу, давайте ви поспілкуєтеся з цими вченими. Це інформаційний. Тому оці три музеї ми об'єднали. Наскільки нам відомо, що такого об'єднання ще мало дає. Тому ми одні із в авангарді таких уже музеїв, які мають у себе от, три музеї якби в одному. Я розумію, що критиків знайдеться дуже багато. Не такі очі, не такий зріз, хтось там, бо він не вчений, він десь бачив картинку там або кіно, і він думає, що це так. А тут науково все доказано нашими науковцями і іноземними. Багато хто буде казати, наприклад, а що там Бандера є? От, наприклад, я вже відповідав, 100 фігур є, один із них Бандера. Нікого не замітив, от Бандеру замітив. Так от ми його теж туди поставили, бо він той персонаж, з яким зрівнюють нас, називають бандерівцями. Так піди, прочитай, хто він такий, подивись, як він виглядів. І може ти щось якийсь зробиш переоцінку, може це погано, може добре, може ти рахував, що він поганий був, так і будеш рахувати. Більшість людей взагалі не знають половину людей історичних, і потім починають щось розказувати, так. І самі себе вводять в оману. Ну, розумієте, людина може більш бути інтелігентна, як вона має більше знань. І ми хочемо якраз цим музеєм об'єднати. Скажіть, яку ви бачите Україну через там років 5? Ну, дивіться, якщо ми тільки будемо знати свою історію, будемо брати інформацію із тих століть, тисячоліть, які були до нас, як уроки, і в негативному, і в позитивному плані, ми станемо більш інтелігентні, ми станемо більш грамотні, і ми станемо більш принциповими. І ми станемо більш патріотичними до своєї землі, до своєї нації і до себе. А як ми такі будемо, то ми почнемо вибирати до влади інших людей, які будуть відповідати тим критеріям. Якщо тільки це ми будемо робити, у нас буде дуже гарне майбутнє. Дивіться, зараз молодь приходить до влади. Це дуже добре. Але якщо вони будуть знати історію, це буде супер, тому що вони будуть це далі проводити. А якщо зараз прийдуть молоді люди, які не знають, наприклад, хто, яка була українська революція в 1917-19-21 році, то ми не зможемо взяти ці оцінки і ті помилки, які вони робили. І ми можемо помилки ці повторити зараз. А воно так, дуже так. Навіть схоже, як 100 років назад було. Тому мені хочеться оті молоді допомогти. Допомогти тими знаннями, які є в нашої команди, які є знання у тих істориків, політологів, які сюди вклали свої знання. І оцим ми хочемо їм допомогти. І ми будемо підтримувати всі їхні дії, реформи, які будуть піднімати імідж нашої нації і добробут нашої нації. А якщо буде щось не так робити, наприклад, ясно, що ми будемо критикувати, ми будемо, може, якось впливати. Тому зараз у нас є надія, що Україна буде процвітаюча, що Україна буде економічно стабільна держава, що в Україні буде ще дуже приємно і комфортно жити. Але у нас там в одній експозиції, знаєте, написано, що робилось в 91-му році, 2004-му, 13-му, 14-му. А на одній колоні там написано тільки, що тут буде написано слова нашими правнуками, а контент буде залежати від того, що ми зараз робимо. Якщо ми зараз їх настроїмо на отаке патріотичне майбутнє, то вони будуть писати дуже позитивні речі про Україну, про свій народ. А якщо ми це не зробимо, то буде інше написано. Ви створюєте історію? Я думаю, що ми не створюємо історію. Ми знаєте, що робимо? Ми зараз зібрали історію і розложили в хронології від Трипілля до сучасності.
і показали в кожній епохі найпотужніші історичні події і найпотужніших представників нашої нації і наших пращурів. Ми не можемо сказати, що там Київська Русь там або до нас там було, що це українці були, але це наші пращури. І ми якраз оце показуємо, і крім нас, дуже тяжко десь ви можете це побачити в одному місці. В інтернеті там все намішано, книжок багато, ви це не прочитаєте. І ви своєю освітою, своїм інтелектом не зможете зрозуміти всіх цих нюансів напротяжі, наприклад, тих 1600 років. Не зможете. Це неможливо. А у нас тут попрацювали вчені, і вони вам показують. Вже розжували і показують. І оце наша заслуга велика. І це може бути таким фундаментом, який стане для того, щоб людина могла далі вивчати історію, побачивши це, а далі може вже в тому напрямку, в тому напрямку. У нас зараз тут як супермаркет. Я, наприклад, проводив аналіз і пройшов по музею, все прочитав, що написано, і на моніторах, все прослухав. У мене пройшло 12 годин 36 хвилин. Тому людина 12 годин тут не буде знаходитися, але вона, кожна із них, може сюди зайти і знайти своїх 2 години. То, що їй подобається. А й мало б, воно ще раз прийде. Але якщо ми зробимо тільки на 2 години, то буде не дуже цікаво іншим. Бо тут є, наприклад, люди, які там медициною займаються, да? Вони більше їм це цікаво. Військові, їм може це цікаво. Там, не знаю, студенти там історичного факультету, їм то цікаво. І от вони будуть тут все знаходити. А у нас робота буде ще не перериватися. У нас є вчені, які будуть постійно доповняти інформацію, тачскріни наші, монітори. От вони будуть постійно додати і сайт. На сайті у нас буде дуже багато інформації про кожних цих персон, про ці історичні епохи. І там можна буде багато що подивитися, начитатися і мати ссилки, які під як в тому контексті історичному, як ми рахуємо, що це більш правдива історія України. Скажіть, можливо, люди можуть якось посприяти розвитку музею? Є два прохання. Перше прохання – це якщо ви рахуєте, що ми правильно робимо, що ми, наша команда, що ми робимо для всіх українців, то коли на нас будуть нападати десь там в Фейсбуці, десь там на вулиці, казати щось, критикувати, то ви нас позахищайте, якщо рахуєте, що це потрібно. От, щоб у нас не опускались руки, що ми робимо, а нас не ходять, ну, бо зараз боротьба йде проти України так само, як і йшла. І тому таких людей знайдеться, які будуть нас просто обгажувати, знищувати, тому що їм дуже коли, як це українці можуть об'єднуватися навколо своєї історії, як вони можуть поважати своїх пращурів, як вони хочуть показати всі свої здобутки. Це ж для них погано. І вони будуть це знищувати. Так це перша допомога. Така. Друга допомога – це в тому, щоб вони могли це узнати, послати сюди інших людей і взяти це за основу, на яку вони будуть накладати свій світогляд уже про нашу націю. Це дві допомоги, прошу. Добре, дякую. Все, хай вам щастить. Отже, ти подивився інтерв'ю, дізнався щось новеньке для себе, і ця інформація повинна тебе надихнути, щоб ти придумав якусь свою оригінальну ідею. Сіли, запалили собі свічечку, там, да, не знаю, чайо, чи кавочку, там можна конячок. І пишете, пишете і пишете. Самий крутий сценарій ми профінансуємо, і ти отримуєш свою винагороду. Все, що тобі потрібно, це передивитися інтерв'ю, написати крутий сценарій до 5 хвилин і відправити його на електронну адресу, котра буде нижче під відео. І все, чекай, ми з тобою зв'яжемося.